проводи тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповни тебе, Дух Святий назустріч Христом підійме. Апостоли пішли звіщати вістку про спасіння, людей до Бога привести. У чудеса знамена дивні Господь себе там проявляв. О, люби, брате, сестро, нині чи Дух Святий ти вже прийняв? Бадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий назустріч Христом підійме. Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить.